Ознайомитись, де будуть проходити пробне зовнішнє незалежне оцінювання, можна зайшовши на свій персональний кабінет. Персональну сторінку, яку заводить Український центр оцінювання якості освіти, і побачите, до якого пункту вони прикріплені, де в о котрій годині дитина має бути. Що потрібно мати при собі? Потрібно обов'язково мати посвідчення особи, потрібно мати запрошення і квитанцію про сплату. Якщо сталося так, що знову ж таки хвороба і дитина не змогла з'явитися на пробне зовнішне незалежне оцінювання, вона має можливість забрати свої матеріали і таким чином, вже не бачивши про. Процедуру але зможе попрацювати над тими матеріалами, які вона собі замовила, і потім побачити результат.